справді комфортне та надійне житло. Будівельна компанія «Матла». Вітаю глядачів телеканалу ТВ4, в ефірі «Тернопільська погода». Поезія – це завжди неповторність, якийсь безсмертний дотик до душі. 21 березня – Всесвітній день поезії. Його започаткували у 1999 році, аби дати можливість невеликим видавництвам заявити про себе. Саме у поезії люди знаходять відповідь на найглибші духовні питання. Аби популяризувати її, цей день внесли у календар. А якою буде погода 21 березня – дивіться далі. Погода по області. Протягом усього дня небо буде вкрите хмарами. Цілий день дощ. Температура повітря вночі 2-4 градуси тепла. Вдень 6-7 градусів тепла. Погода по місту. Цілий день небо буде вкрите хмарами, вдень дрібний дощ, ввечері дрібний дощ зі снігом. Температура повітря вночі 3-5 градусів тепла, вдень 5-7 градусів тепла. Читайте хороші книги та залишайтеся з нами на телеканалі ТВ4. Справді комфортне та надійне житло. Будівельна компанія «Матла».